Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на вівторок 28 лютого. Отож, розпочинаємо. Сонце засяє над Вінниччиною. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. Вранці на заході області розпогодиться. Досвіткові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 3 градуси. Вночі – близько мінус 2. Вже з самого ранку на півночі регіону розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме плюс 2 градуси. Уночі – мінус 2. На сході області зранку і до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 градуси в день та мінус 3 градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Forest Home» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Forest Home» пропонує знижку – мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Увесь день на півдні регіону утримається ясна погода. Без опадів. Температура повітря в день сягатиме 3 градуси вище нуля. Вночі – мінус 3. Вже з самого ранку у центрі області розпогодиться, хмари не з'являтимуться і опади також. Температура повітря в день – плюс 3 градуси. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. У Вінниці зранку та до самого вечора небо буде ясним, проте без дощу чи снігу. Температура повітря в день – плюс 2 градуси. Вночі градус сягатиме мінус 3. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.